Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 17-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. Вийшов він вже давно, але моя посилочка на пошті загубилась. З Києва до Одеси доїхала за 2 дні, а ось по Одесі до мене їхала 11 днів. На моєму відділенні її знайшли десь в куточку. До речі, без пакету, а просто в картонній упаковці. Тут у нас конверт в конверті. Цей набір називається «Олімпійська команда України 2024. Медальний залік». Це у нас неперфорований блок марок з наддруківкою в лівому нижньому кутку. 3 золотих медалі, 5 срібних і 4 бронзових. Сам блок марок такий самий, як в 12-му випуску, тільки з надруківкою медалей. Вартість такого блоку – 150 гривень. І далі у нас конверт першого дня з наклеєним неперфорованим блоком марок і штампом з написами «Медальний залік. Олімпійська команда України 2024» і медалі на тлі абресу кордонів Франції. Київ 01001, 11 вересня 2024 рік. Вартість конверту 240 гривень. І на цьому все. Маленький випуск, тільки дві позиції. Конверт та блок марок. Ось порівняння блоку марок з 12-го випуску на початку Олімпійських ігор і нового по завершенню. І ось такий конверт був у 12-му випуску. Сам конверт той самий, але блок марок перфорований та без медалей. І штамп інший. Ось такий випуск. Напишіть в коментарях, скільки вам їхала ця посилка. Мені цілих 13 днів. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.